Чекай. Я подивлюся, з чого це так ви хочете. Не твої плечі, не мої. А вон там, як поправили з одної секунди на государственних харчах. Отут класно. Отут класно. Дуєш, зуби болять. Ну, тут чого? Тут кое-як. Ноги тільки коротші стали, бачиш, як ліліпута. Валік, подожди. Капець! Ну ти даєш, парніша. Йогник, є великий капут. О, йогник, де капут? А голова. Ловленько йде. Ну, стив. А перекрикуй. Аліна, стань тут.